Привіт! Радий бачити вас на каналі. Якщо ви хочете підтримати мій проект, буду вдячний за підписку та вподобайку. Це дуже допомагає розвитку каналу. Поїхали! Цей ранок пішов не за звичним сценарієм. Сілін прокинулася від гуркоту в двері. «Сілін, вставай, робота є!» За дверима стояла Нікс і лупила носком чобота у двері. Ледве розплющивши очі, Сілін почала навпомацки пробиратися до дверної консолі, михцем звернувши увагу на годинник. Той показував 4 ранку. «Взагалі очманіла? Ти час бачила?» Сонним голосом пробурмотіла Сілін, впускаючи Нікс. Та, завалюючись у кімнату, прокричала на вухо своїй учениці. «На збори 5 хвилин, чекаю на тебе в зброярні!» І вибігла з кімнати. Від таких криків Сілін навіть прокинулася. Покрутивши головою і прийшовши до тями, почала поспішно збиратися. Вона натягнула бойовий костюм, броню і, взявши зброю, спустилася сходами на парковку, що була розташована поруч із житловим корпусом. Застрибнула на найближчий гравібайк, яких зараз у такий ранній час стояло дуже багато. Викрутивши ручку акселератора наповну, вона понеслася в бік злітного майданчика. У нічній тиші вузькі вулички бази мали заспокійливий вигляд. Цю тишу порушували лише гул її байка та охоронні дрони, що пролітали над дахами будівель. Наближаючись до майданчика, Сілін здалеку бачила, як у ангарах ще кипить робота. Зупинившись біля злітного майданчика, вона злізла з гравібайка і підійшла до Нікс. Та сиділа на пластикових контейнерах з боєприпасами навпроти 2 припаркованих кораблів. Вона вже була повністю екіпірована у свій чорний льотний костюм із легкою навісною бронею на плечах і грудях. За спиною висіла штурмова гвинтівка. Поруч лежав шолом із глухим забралом. У темряві він нагадував чорну головешку, а на місці очей червоним світлом світилися вузькі сенсорні смужки. Шолом був під'єднаний до церебрального імпланта Нікс. Дані з численних сенсорів і сканерів надходили безпосередньо до нервової системи, дозволяючи бачити те, що було недоступне звичайному людському зору, і миттєво виявляти потенційні загрози. Для Сілін такі технології поки що були недоступні. До ініціації встановлювати подібні імпланти заборонялося. Тож вона вкотре з легкою заздрістю подивилася на свій шолом із прозорим забралом, у якому доводилося покладатися лише на власні очі. «То яка на нас чекає робота? Що ти до мене вломилася в таку рань?» Зі зітханням запитала вона. «Мій агент із гільдії найманців підкинув роботу на одному з наших місяців. Ти ж не береш зазвичай мене на свій підробіток? Що змінилося?» «Ну, по-перше, робітка дрібниця, а по-друге, тебе потрібно випробувати в справжньому бою». «Отже, Сіндал у курсі?» Вона з недовірою подивилася на наставницю. «Звісно, він у курсі. Тим паче ти мені весь час кажеш, що хочеш сама заробляти. А тут 1030 вийде. Ну, то як?» «Добре, якщо ти вважаєш, що я готова», – трохи замислившись, відповіла вона. «Тоді застрибую свою альфу». Граціозно зістрибнувши з контейнера, Нікс швидким кроком вирушила до свого корабля. «Що хоч робити треба буде?» – уже навздогін їй прокричала Сілін. «У процесі розповім», – відмахнулася та. З-за крила альфи, на якій літала Сілін, вискочив Ерік і з усмішкою підійшов до неї. «Можу тебе привітати? Перший бойовий виліт. До речі, тримай». Він простягнув їй стару борду. «Може, стане в пригоді. Двері зламати, камери вимкнути чи ще щось вигадаєш. Недарма ж я вчив тебе нею користуватися. Свої програми я вже завантажив, тож усе має працювати». Сілін взяла невеликий прямокутний планшет із сенсорним екраном і закріпила його на лівому стегні. «Дуже дякую, постараюся не розбити». «Та все гаразд, тепер вона твоя. Тобі потрібніша, а в мене тільки пил збирає. І ще, зайди до мене, коли повернешся. Мені тут обновки привезли, похвалюся». «Добре, після повернення одразу забіжу». «Тоді удачі, покажи їм там». Посміхнувшись і помахавши на прощання рукою, Сілін почала забиратися в кабіну. Сівши в крісло пілота, Сілін пристебнулася і за допомогою панелі керування закрила ліхтар кабіни. У цей час Нікс на своєму кораблі вже почала зліт і повільно піднімалася вгору. Увімкнувши приладову панель, Сілін запустила двигун і бортовий ша і привітав її. «Двигун запущено, корабель готовий до польоту». «Диспетчер, мій позивний, Біла ніч. Прошу дозволу на зліт». «Зліт дозволяю», – безпристрасним голосом відповіли в льотному командному центрі. Піднявши крила в польотне положення, вона почала потихеньку піднімати корабель у повітря. Злетівши і прибравши шасі, взяла курс на корабель Нікс, яка повільно набирала висоту.
Набравши швидкість, Сілін порівнялася зі своєю ведучою. «Ну що, почнемо синхронізацію?» У динаміках шолома почувся голос Нікс. «Відправляю запит». «Запит на синхронізацію. Підтвердити?» «Підтверджую». «Логічні ланцюги підключено. Отримання координат». «Координати я тобі передала. Тепер летимо на Лісітею. Наша мета там». Обидва кораблі з різким прискоренням почали свічкою йти в небо. Гул повітря, що розрізається за бортом, і ревучих двигунів, які боролися з гравітацією планети, діяв на Сілін чомусь заспокійливо. Коли корабель вийшов за межі атмосфери, індикатор горизонту на лобовій проекції ліхтаря змінився сканером простору. Свист за бортом і рев двигунів зникли. Тепер у кабіні було чути лише тихе гудіння реактора. Сілін заворожено дивилася на зелено-блакитну кулю планети, де яскравими плямами в темряві світилися міста. Широкий огляд з кабіни корабля давав повною мірою відчути всю велич космосу. «Я ще ніколи самостійно не літала в космос», – з нотками захоплення в голосі вимовила Сілін. «Не хвилюйся і дихай, особливої різниці з польотами в атмосфері немає, навіть легше. Готуйся до гіперстрибка, я починаю». Іскіни двох кораблів давно були готові до стрибка і чекали тільки команди від пілота провідного корабля. Кораблі вирівнялися за координатами, поки точка призначення не опинилася в центрі сканера простору. «Гіперстрибок активовано», – почула Сілін, перш ніж її вдавило в крісло від прискорення. Костюм і компенсатори в кріслі допомогли впоратися з навантаженням. Два кораблі синхронно рвонули вперед, пронизуючи простір. Усі візуальні орієнтири за бортом корабля розмилися, а попереду, за курсом, світилася і переливалася точка спотворення простору. Кораблі плавно наблизилися до Лісітеї, другого місяця, що знаходився трохи далі від Амалтеї. Обігнувши супутник, кораблі скинули швидкість. Точка спотворення зникла, і зірки навколо набули своїх колишніх рис. «Гіперстрибок завершено». «Ну як, тобі сподобалося? Все-таки це твій перший самостійний стрибок?» «Так, це було просто чудово», – не стримуючи емоцій, прокричала Сілін. «Добре, що сподобалося, деяких це лякає». Зараз коротко про завдання. Унизу на нас чекає склад контрабандистів, який треба зачистити, а потім знищити весь товар. За наявними даними, на об'єкті близько 6 бійців. Склад розташований у лавовій печері. Після зниження йдемо на малій висоті, висаджуємося осторонь цілі і далі рухаємося пішки. Починаємо. Так, я готова. Кораблі один за одним, злегка перекинувшись на крило, увійшли в атмосферу супутника. На панелі керування замерехтіли індикатори енергощита. Попереду на мить спалахнули помаранчеві язики плазми і відразу розчинилися в темряві. Через розріджену атмосферу вхід тривав недовго, і незабаром кораблі залишили найгарячішу ділянку спуску позаду. Спустившись до граничної висоти, вони взяли курс на точку призначення і, не долітаючи до неї близько 200 метрів, посадили кораблі за невеликою скелею. Покинувши корабель, Сілін поставила запитання, що мучило її. «Слухай, Нікс, а з чого такі обережності, якщо кажеш, що справа дрібниця?» «Вважаю, це моя параноя. Ну, пішли». Сілін дістала зі сховища зброю і начепила її на себе. Гвинтівку взяла в руки і перевірила магазин. Швидким кроком вони вирушили до печери, на якій стояв маркер координат. Ґрунт під ногами був то пухким, майже як пісок, то скелястим і всіяним гострим камінням, тож доводилося уважно дивитися під ноги. Черевики надійно захищали від гострих уламків, але невдалий крок легко міг закінчитися вивихом щиколотки. Попереду між скелями з'явилася вузька ущелина. Обидві дівчини швидко сховалися за невеликим валуном. Сілін підняла гвинтівку і почала оглядати місцевість через оптичний приціл. Начебто нікого, як мінімум на поверхні. Тоді давай потихеньку вперед. Так, дрібними перебіжками, зрідка зупиняючись і озираючись, вони просувалися вперед. Діставшись до печери, першою всередину пішла Нікс. Чисто. Змінивши гвинтівку на пістолет-кулемет, Сілін зайшла всередину. Усупереч очікуванням, у печері було не темно. Уздовж тунелю на триногах стояли прожектори, а їхні кабелі тягнулися кудись углиб. Дійшовши до повороту, дівчата залишилися в затіненій ділянці, куди не діставало світло. Нікс обережно визирнула за ріг. 20 метрів. «Біля входу в бункер двоє», – тихо сказала вона. «Прибираємо одночасно. Готова?» Сілін кивнула і опустила пістолет-кулемет, знову беручись за гвинтівку.
Вона вибрала ціль і притиснула приклад до плеча. «Не хвилюйся, дихай. На видиху затримай подих і стріляй», – нагадала Нікс. «Вогонь за готовністю». Сілін кілька разів повільно вдихнула і видихнула, заспокоюючи серцебиття. «Мій той, що ближче». Вона плавно натиснула на спуск. Майже одночасно пролунали 2 приглушені постріли, і обидва охоронці впали на підлогу. Опустивши гвинтівку, Сілін заплющила очі і притулилася спиною до стіни. Усередині ворухнулося важке відчуття, яке вона намагалася придушити. Нікс поплескала її по плечу. «Молодець, головне, не рефлексуй з цього приводу. Уяви, скільки народу вони поклали своєю отрутою. Ти як, у нормі? Можеш продовжувати?» «Так, я в нормі. Пішли далі». Вона встала і струснула головою, оговтуючись. Змінивши зброю на пістолет-кулемет, вона продовжила свій шлях за наставницею. Підійшовши до шлюзу і переконавшись, що двері шлюзу були замкнені, Сілін звернула свою увагу на сенсорну панель. Вона світилася червоним і вимагала пароль. «Сілін, зможеш зламати?» – підійшовши, запитала Нікс. «Так, думаю, зможу». Знявши борду зі стегна, вона витягнула маленьку антенну бездротового доступу. Сигнал у неї був слабкий, тому потрібно було підходити близько до пристрою, який потрібно зламати. Знайшовши в меню борди потрібну команду, вона підключилася до дверей і натиснула активацію. Через кілька миттєвостей стулки дверей поповзли в сторони. Коли вони увійшли, перед ними відкрився добре освітлений тунель зі стінами з пластобетону. Він вів у величезне приміщення, висотою у 3 яруси. На нижньому рівні стояли ряди пластикових контейнерів. З кожного ярусу розходилися 4 відгалуження, ймовірно, переходи в інші відсіки комплексу. «Нікс, чому тут нікого немає?» – тихо запитала Сілін. «Я теж про це думаю. Спускаємося обережно і дивимося, що всередині». Вони зійшли на нижній рівень і підійшли до одного з контейнерів. Кришка піддалася легко. Всередині лежали акуратні брикети з пресованого золотистого порошку. «Що це?» – Сілін насупилася. «Пилок фей», – коротко відповіла Нікс. «Однієї дози цієї бредоти вистачає, щоб підсадити назавжди. Після цього від мозку лишається каша. По всій імперії він під забороною». Сілін повільно озирнулася. Контейнери тягнулися рядами в обидва боки, гублячись у напівтемряві. «Та тут цього лайна ціла гора», – вилаялася вона. «Саме тому ми тут. Спалимо все до біса». Нікс звузила очі. «Мене тільки хвилює, де охорона». Після цих слів усе освітлення згасло, і тишу розірвали автоматні черги. Сілін врятувало те, що Нікс відкинула її в найближчий коридор сильним ударом у груди. Стрімголов вона закотилася в коридор, потім, ставши на одне коліно, зайняла позицію біля стіни і почала відстрілюватися, намагаючись не стріляти в те місце, де нещодавно стояла Нікс. «Нікс, ти де?» «Я в лівому тунелі, зі мною все гаразд. Ти як?» «Я в нормі». Вона не встигла договорити, як у верхню частину шолома влучила куля, ковзнувши по дотичній. Голову не зачепило, але захисний щиток тріснув і миттєво вкрився густою павутиною тріщин, повністю втративши свою придатність. У повній темряві Сілін важко дихала, відчуваючи, як серце шалено гупає в грудях. Спалахи пострілів раз у раз виривали з мороку обриси коридору, і саме по них вона відстрілювалася, поступово відступаючи назад. Пригинаючись і намагаючись не затримуватися на одному місці, вона пробиралася до технічної шахти, яку помітила ще дорогою сюди. Адреналін вирував у крові, загострюючи відчуття і змушуючи діяти швидше, ніж встигали народжуватися думки. Можливо, саме завдяки цьому їй так швидко вдалося відшукати потрібний техтунель. Вхід до нього був майже в рівні з підлогою і закритий металевими ґратами. Не гаючи ні секунди, Сілін різко впала на підлогу, вперлася обома ногами в решітку і сильним ударом вибила її назовні, після чого відразу ж протиснулася всередину вузького темного проходу. Коли вона доповзла до розвилки, зупинилася, щоб перевести подих і продумати подальші дії. Довго залишатися тут було неможливо, її рано чи пізно знайдуть. Сілін із силою заплющила очі і зробила кілька глибоких вдихів, намагаючись вгамувати шалений стукіт серця. Коли вона знову розплющила їх, одразу відчула, що щось змінилося. Темрява навколо вже не здавалася такою непроникною. Вона бачила тунель і не просто розмиті силуети, як це буває, коли очі звикають до темряви. Це було зовсім інше. Її погляд чітко вловлював кожну деталь,
аж до швів на металевих стінах тунелю. Водночас усе довкола ніби було оповите тонким серпанком, а саме зображення здавалося дивно збляклим, позбавленим більшості барв. Опустивши погляд на свої руки в рукавичках, вона з подивом зрозуміла, що більше не бачить різниці між сірим покриттям тканини і захистом на кісточках пальців, хоча точно знала, що той був білим. Сілін завмерла лише на мить, намагаючись осмислити побачене, але швидко відкинула ці думки. Зараз було не до цього. Раз вона могла бачити в темряві, значить могла продовжувати бій. Сілін обережно проповзла трохи вперед тунелем і незабаром дісталася ще однієї решітки, за якою знаходилася невелика кімната. За пультом камер спостереження сидів один із бандитів, уважно вдивляючись у монітори. Взявши за грати виходу, вона повільно натиснула на них усім тілом, стримуючи метал руками, щоб той не видав жодного зайвого звуку, і потроху видавила їх із кріплень. Коли отвір став достатньо широким, Сілін тихо вибралася назовні, одразу присівши і діставши ніж. Рухаючись майже беззвучно, вона підкралася до чоловіка ззаду, затиснула йому рот лівою рукою і правою з усієї сили встромила ніж у шию. Його тіло здригнулося, руки судомно сіпнулися, намагаючись вчепитися за неї, але вже за кілька секунд він обм'як. Сілін витягла ніж і повільно опустила тіло на підлогу, не даючи йому впасти з шумом. Убитий був людиною, і, скоріш за все, саме тому все пройшло так тихо. Якби на його місці був хтось інший, усе могло б виявитися значно складніше. Знявши вже непотрібний шолом, вона коротко мотнула головою, знову відганяючи рефлексію. Оглянувши монітори, вона знайшла Нікс, яка забарикадувалася в одній з інженерних кімнат і зрідка відстрілювалася. Перед входом у приміщення лежали 3 вбитих. Далі коридором, біля виходу в складську зону, стояли ще 4 бандитів. І ще 2 якраз рухалися сходами вниз, у бік кімнати, де перебувала Сілін. Вибігши в невеликий тамбур, Сілін швидко піднялася по стінах майже до самої стелі і, упершись руками і ногами в металеві поверхні, завмерла, чекаючи на переслідувачів. Серце гупало в грудях, але дихання вже вирівнялося, а думки стали холодними і чіткими. Ледве вороги увірвалися всередину і опинилися прямо під нею, Сілін зірвалася вниз, немов кам'яна брила. У руці вона міцно стискала ніж і, падаючи, точно розрахувала удар, увігнавши клинок у вузьку щілину між шоломом і бронею одного з бійців, прямо в шию. Єдине місце, де захист був слабшим. Тієї ж миті, використавши інерцію падіння, вона пропустила другого трохи вперед і різко вперлася ногою йому в спину, з усієї сили втиснувши його обличчям у кут тамбура. Удар вийшов настільки сильним, що бандит на мить втратив орієнтири і не зміг навіть ворухнутися. Перший, уже смертельно поранений, усе ще намагався чинити опір, але Сілін не дала йому жодного шансу, добиваючи серією швидких ударів, поки лезо ножа не тріснуло і руків'я не вислизнуло з її руки. Не втрачаючи ні секунди, вона відкинула уламок і миттєво вихопила пістолет із кріплення на стегні. 5 коротких і точних пострілів один за одним прошили тіло другого бійця, який так і залишався притиснутим до стіни, не встигнувши навіть зрозуміти, що сталося. Прибравши ногу з поваленого супротивника, Сілін відсторонено спостерігала, як його тіло повільно сповзає по стіні, залишаючи за собою темний слід. Швидко обшукавши обох, вона знайшла в одного кілька світлошумових гранат. Навряд чи ними вдасться когось серйозно дезорієнтувати, але оптика шоломів після такого спалаху зазвичай перевантажувалася хоча б на кілька секунд, а в бою навіть цього могло бути достатньо. Забравши гранати, Сілін майже навшпиньки рушила сходовим маршем на другий ярус. Діставшись до перил, вона зняла за спини гвинтівку і, припавши до оптики, швидко знайшла цілі. 4 переслідувачів усе ще залишалися там, де вона бачила їх востаннє. Поклавши одну з гранат на підлогу поруч із собою і поклавши біля неї пістолет-кулемет, Сілін знову підняла гвинтівку, коротко видихнула і 2 швидкими пострілами зняла 2 людей, що стояли найближче один до одного. Не втрачаючи ні миті, вона відкинула гвинтівку, схопила пістолет-кулемет і одночасно штовхнула гранату вниз, прямо під ноги решті. В ту ж секунду, перестрибнувши через перила, Сілін приземлилася на контейнери внизу і відразу відкрила вогонь по ще 2 бандитах, які стояли трохи лівіше, а позаду неї майже одночасно рвонув осліплюючий спалах гранати. Перестрибуючи з контейнера на контейнер, вона наближалася до 2 бандитів, на ходу випускаючи залишки боєзапасу. Злість уже заглушила обережність.
Сілін діяла на інстинкті і навіть не звернула уваги на те, що спалах гранати був дивно тьмяним. Коли вона приземлилася, стало тихо. Обидва бандити вже не рухалися. Важко дихаючи і стримуючи тремтіння в руках, вона попрямувала до коридору, що вів до кімнати, де трималася Нікс. «Нікс, я йду коридором, не стріляй». «Прийнято, я зараз відчиню двері». Коли вона підійшла до дверей, їхні стулки зі скреготом роз'їхалися в різні боки, але за ними були барикади з усяких коробок з інструментами і різного роду обладнанням, за яких визирала Нікс. «Ти тут непогано облаштувалася за такий короткий час», – з нотками сарказму в голосі промовила Сілін, сідаючи на одну з коробок. «Та й не кажи, у мене тут за спиною енергоячейки, які живлять увесь цей бункер, тому сильно стріляти по мені вони не могли», – веселим голосом промовила вона і, підійшовши ближче до напарниці, додала. «Пробач, що залишила одну». «За це не переживай, ти що, даремно мене стільки тренувала?» «Почекай хвилинку, що в тебе з очима?» Нікс взяла її обома руками за голову і почала вдивлятися в очі. «У тебе зіниць немає, вони повністю чорні», – зі здивуванням у голосі промовила вона. «Чесно? Не знаю, який вони там мають вигляд, але можу сказати одне – здається, я можу бачити в темряві. До речі, я тільки хотіла запитати, як ти їх там розгледіла без нормального шолома? Але тепер зрозуміло», – вона відпустила голову Сілін. «Ну гаразд, будемо розбиратися з цим потім. Зараз є робота, яку потрібно закінчити». «Так, пішли, тільки мені по дорозі потрібно забрати гвинтівку десь у тому залі. І з цього і почнемо». Разом вони вирушили в складське приміщення. Гвинтівку вони знайшли досить швидко. Забравши її, вони пішли далі, вглиб комплексу. Для цього їм довелося спуститися на ярус нижче. Там їхньому погляду відкрилася величезна кімната, заставлена хімічними синтезаторами. В одній із прилеглих кімнат вони знайшли 2 трупи і обладнання для дальнього зв'язку з розбитими кристалами для зберігання даних. Хитрожопі виродки знали, що допит не витримають і розколяться. Знищили обладнання і пустили собі по кулі. І народу тут було так багато, бо це був не просто склад, а ще й лабораторія з виробництва. «Так, ти маєш рацію. І мені треба поговорити з моїм інформатором в гільдії. Здається, сьогодні одній хвостатій дупі не минути лиха. Летимо в Салімант. Твій агент перебуває в столиці? Я там не бувала ще відтоді, як потрапила до вас на базу». Сілін і справді вже 2 роки не покидала територію бази, за винятком тренувальних польотів на своєму кораблі. Але в ці польоти відвідування міста не входило. Хоча про себе вона могла сказати, що їй і раніше не надто часто доводилося вільно прогулюватися містом. Раніше її в таких прогулянках завжди супроводжувала охорона, та й маршрут завжди потрібно було обговорювати з матінкою або батьком. «Ну ось, у тебе з'явився привід вибратися у світ», – поспішила підтримати напарницю Нікс. «Та йди ти», – не оцінила її жарти Сілін. «Гаразд, валимо. У мене є ідея, як швидко все тут закінчити. Тільки знайди собі новий шолом. Я буду в техприміщенні, там, де ти мене знайшла». Сілін обшукала одну з житлових кімнат і знайшла шафку із запасними костюмами. Усередині лежав шолом, майже ідентичний її розбитому. Вона швидко вдягнула його, перевірила герметичність і побігла до Нікс. Забігши в кімнату, Сілін побачила, як та схилилася над пультом і змінювала налаштування енергоблоків. «Шолом я знайшла, можемо йти». «Чудово, я теж закінчила. Тепер біжимо!» – вигукнула Нікс, відходячи від консолі. Вони обидві зірвалися з місця і побігли вздовж коридорів до виходу. Енергоблоки батарей рвонули вже після того, як вони залишили камеру повітряного шлюзу. Склепіння печери почало обсипатися, і дівчата на бігу ухилялися від каміння, що летіло згори. Печеру швидко затягнуло димом і пилом, тож далі вони пробиралися майже навпомацки. Коли нарешті вибігли назовні, за спинами ще кілька секунд глухо гуркотів обвал. Вони впали на пісок і розпласталися, важко переводячи подих. Адреналін відступав, і на Сілі накочувала втома. Але навіть тепер світ здавався дивно тьмяним, ніби фарби не повернулися повністю, і усе було вкрито тонким серпанком. Вона заплющила очі, потім знову розплющила їх і озирнулася. Дим розвіявся, кольори поступово повернулися. Вона подивилася на Нікс, що лежала поруч. На її плечі була нашивка загону, висклана морда вовка червоного кольору. «Нікс, здається, минуло», – вона подивилася подрузі в очі. «Як ти почуваєшся і що ти бачила?» «Почуваюся наче нормально, а бачила…» – вона на мить замислилася. Усе було в сірому кольорі, ніби без барв. Але при цьому я розрізняла деталі.
І знаєш, коли ми бігли печерою крізь пил, я теж усе бачила. Вітаю. Схоже, у тебе почали проявлятися магічні здібності. Але краще поки що нікому про це не говори. Я теж не говоритиму. Мабуть, ти маєш рацію. А чому ти вирішила, що це варто тримати в секреті? Піднімаючись, запитала Сілін. Тому що це точно не стихійна магія. Я з таким раніше не стикалася. Тоді так і зроблю. Летимо до столиці. Так, треба з деким поговорити. Вони добігли до кораблів і розійшлися по своїх бортах. Двигуни завили, і кораблі почали набирати швидкість, залишаючи супутник позаду. На навігації був заданий курс на столицю князівства. Гіперстрибок активовано. Обидва кораблі зникли в потоках спотвореного простору. Сілін знову насолоджувалася відчуттям, хоч і короткого, але такого стрімкого польоту. Гіперстрибок завершено. За якісь хвилини кораблі вже починали вхід в атмосферу, і енергощити кораблів стримували плазму, що вирувала зовні. Вогняна вистава цього разу тривала набагато довше, ніж під час посадки на Лісітею. Посадку здійснюємо в космопорту. Я веду групу, тому координати й маркери твій корабель отримує від мене. Але запит на посадку подаєш ти сама, і сідаєш теж ти. Інакше розірветься синхронізація. Тобто нас можуть розвести по різних ангарах? Саме так. Зустрічаємося в головному залі. Внизу, під шаром хмар, простягався космопорт, схожий на величезний острів. На підльоті надійшов виклик із контрольної вежі. Контроль морської обителі. Ви входите в повітряний простір космопорту. Запит на посадку? Підтверджую. Прошу маркер і траєкторію заходу. Синхронізація з ведучим розірвана, повідомив бортовий Іскін. Корабель легенько здригнувся. Система передала керування пілоту. На склі кабіни в доповненій реальності одна за одною з'явилися навігаційні мітки, допомагаючи пілоту вийти на правильну траєкторію посадки. Слідом за ними з'явилося й позначення платформи, відведеної для її корабля в ангарі. Сілін взялася за штурвал і повела корабель точно вздовж світних орієнтирів. Погасивши швидкість, вона зависла над платформою, після чого склала крила, висунула шасі і плавно посадила корабель. Ледве двигуни стихли, платформа разом із кораблем почала повільно опускатися вниз. Лише тепер Сілін зрозуміла, наскільки величезний був космопорт усередині. Перед її очима відкрилася картина сотень кораблів, розміщених на таких самих рухомих платформах. Великі й малі, від простих вантажних човників до розкішних круїзних яхт. Усе це губилося в нескінченних ярусах металу і світла. Коли платформа завершила спуск, Сілін покинула корабель і попрямувала до техніка, який уже чекав біля виходу. «Добрий день», – привітала вона молодого хлопця. «Вітаю вас у нашому космопорті. Прикладіть чіп-ідентифікатор до сканера для реєстрації». Відстороненим, втомленим голосом промовив він давно завчену фразу. Чіп імплантували в долоню лівої руки, і саме в ньому зберігалися всі дані про власника, а також до нього був прив'язаний банківський рахунок. Сілін ненадовго забарилася, але розуміючи, що іншого виходу немає, все ж піднесла долоню до сканера на планшеті техніка. Щойно той глянув на екран, його очі округлилися від подиву. Мабуть, побачене там миттєво змусило його підбадьоритися і випростатися по струнці. Він уже збирався схилити голову перед нею, але Сілін, вгадавши його намір, різко схопила його за плече і утримала. «Вибачте мене, юна пані, я одразу вас не впізнав», – здивовано промовив він, не відводячи від неї погляду. «Ваш посадковий номер 001-763». «Спасибі велике, тільки давай зробимо вигляд, що тобі просто здалося», – ствердно відповіла Сілін і одразу рушила в бік ліфтів. Зайшовши всередину і вибравши на панелі головний зал, вона почала знімати шолом і зброю, ховаючи все у браслет, залишивши при собі лише один пістолет. Коли двері ліфта відчинилися, першою її думкою було: «І як я тут взагалі когось знайду?»